Звільняли будівлю за будівлею, метр за метром. Так про українські роботи на Запорізькій області розповідає військовослужбовець штурмового батальйону «Скала» на позивний «Оскар». Разом із побратимами вони брали участь в боях за село. І 24 серпня цього року в населеному пункті, який понад рік був в окупації, замайорив український стяг. Пане президенте, пане головнокомандуючий, населений пункт Роботінова, Запорізька область. Окупанта цілими 47-ми окремою механізованими бригадами та суміжними підрозділами. Блакитний прапор буде над кожним українським містом. Слава Україні! Героям слава! Було складно, тому що дуже багато було живої сили противника, яка лізла на даний населений пункт. Тобто у них були дуже великі втрати, що по особовому складу, що по техніці. Ми постійно давали відсіч, також проводили штурмові дії. Військовий розповідає, окупанти замінували територію та звели укріплення, що й ускладнювало просування силам оборони України. Кацапи, вони в основному сиділи під будинками, фундаменти, тобто виривали собі вогневі точки, пулеметні. От, а також були ще на чердаках на самому будинку, там були гранатометні розрахунки, які вони, і також були ще спостерігачі. Ми їх знищували, ми працювали що з кідами, тобто з дронів. От, також працювали туди артилерію, подавляли, ну, відповідно, танками. Штурм Роботиного тривав близько 2 тижнів, розповідає Оскар. Найбільше бійцю запам'ятався момент, коли українські розвідувальні групи знищили більшу кількість супротивника на крайніх вулицях села. Коли вийшли 2 розвідгрупи в кількості 16 чоловік, і вони знищили противника, якого складало на той момент 40 чоловік. Це була морська піхота Російської Федерації. 2 групи вони знищили, також володіли рубежами. Військовий воює з 2014 року. Каже, боронив з побратимами Запорізький напрямок, а нині – Донецький. Я вчився в Національній академії сухопутних військ, після того пішов по розподілу на війська. Тобто попав 53-ю бригаду, згодом попав вже в батальйон «Скала». Тобто там, де до сих пір продовжую службу. Побратим Оскара, військовий на позивний Потапич, воює з квітня 2022 року. Каже, розпочинав з Харківщини, а після брав участь у звільненні Роботиного. Чоловік розповідає, деокупація цього села має тактичне значення та дозволить українським захисникам просуватися далі в напрямку Токмака. Тому що це висота, господарюючися висоти, які вони займаються і далі. Їм легше тримати їх буде і продовжувати наступ. Це там, де ви бачите далеко, там, де ви можете поставити озброєння, яке буде знешкоджувати техніку. Так як ми зараз зайняли Роботино, ми частково перекрили ворогу логістичні шляхи. Потапич згадує, на момент деокупації в Роботиному залишалося близько 15 місцевих жителів. Українських захисників зустрічали зі сльозами на очах. Хлопців молоком пригостили. Просто дали молоко, козочку подоїли, хлопці попили молока і евакуювали місцевих жителів. Плакали, коли дали подзвонити, то вони рідним своїм всім дзвонили. Ну, радість у людей була, що ми зайшли туди. Дрожжи, звісно. Хотілося б бачити, щоб це все було в кращих умовах, а не в таких. І попри те, що українські військові звільнили населений пункт ще наприкінці літа, окупанти й досі намагаються повернути втрачене положення. А Сили оборони України кожного дня відбивають атаки військових Російської Федерації в районі Роботиного. Противник з великою кількістю людей сунуть і технікою. І самі розумієте, і це і бомби, і авіабомби, і інші ракети. І коли людина сидить, це ж дає про себе знати. Тобто, але люди стоять, вони не відступають. Ну, це їм хвала, що вони морально і фізично там стоять і тримають. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.